Корупція – це складне економічне, політичне і соціальне явище. Вона вражає державні інститути, підриває їх розвиток, спотворює виборчі процеси, перекручує саму суть верховенства закону. Так чи інакше, до корупції схильні всі країни. Сьогодні у світі відзначають День боротьби із цим явищем. Із січня по листопад цього року правоохоронці Закарпаття завершили досудове розслідування у 94 кримінальних провадженнях, які є корупційними. 9 з них – це ті провадження, де слідство здійснювали працівники органів ДБР. Корупцію розуміють як зловживання службовим становищем для особистої вигоди. Вона має декілька різновидів, серед яких хабарництво, незаконне привласнення товарів і послуг, призначених для суспільного споживання, лобіювання при написанні та ухваленні законів заради особистої вигоди, кумівство, здирництво, а також використання інформації, отриманої під час виконання службових обов'язків в особистих корисливих інтересах. Фігуранти таких проваджень – це і працівники митниці, це поліцейські, працівники лісової охорони. Йдеться як про факти одержання ними хабарів, так і про інші корупційні злочини, до прикладу, там зловживання службовим становищем тощо. За часів пандемії коронавірусу корупція в країні, яка невпинно бореться з хабарниками, зменшилася. Але лише на 16%. Карантин, установи замкнені, відвідувачі і працівники не зустрічаються, послуги онлайн, у телефонах і комп'ютерах. Це й допомогло побороти деякі корупційні схеми. Також маємо за цей рік 24 особи, вироки щодо яких набули законної сили. Це саме вироки також за корупційні правопорушення. У провадженнях, де слідство здійснювали працівники органів поліції, найбільше серед фігурантів – це саме посадовців органів місцевого самоврядування і органів державної влади. Цукерки, букети, гроші – це зовсім не про залицяння, а про хабарництво. Ми звикли до гучних гасел про наживу для чиновників і продажність можновладців. Але чи усі помічають, що й самі часом за дрібні чи не дуже послуги готові платити?